Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Тариф на вивезення сміття у Хмельницькому може зрости. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» зараз проводить розрахунки нової ціни. Повідомив його директор Владислав Кривенчук. Інформацію про намір змінити тариф оприлюднили і на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Згідно з цим повідомленням, мешканці багатоповерхівок, де є сміттєпроводи, платитимуть за вивезення побутових відходів 11 гривень 88 копійок у місяць за кожну прописану у квартирі людину. Зараз ця сума становить 7 гривень 27 копійок. Ті, хто користується сміттєвими контейнерами на майданчиках загального користування, замість нинішніх 8 гривень 45 копійок сплачуватимуть 14 гривень 11 копійок. Щонайменше на 5 гривень зросте тариф і для жителів приватного сектору. За словами Владислава Кривенчука, ці розрахунки попередні і можуть змінитися. Остаточну вартість нового тарифу на вивезення сміття хмельничанам повідомлять 26 квітня. Очільник спецкомунтрансу каже, що причиною переглянути діючий тариф стало підвищення мінімальної заробітної плати і зростання ціни на паливно-мастильні матеріали. Полігон твердих побутових відходів розташований поряд з кладовищем у Ярмолинцях. Там часто стаються загоряння, вітер розносить вогонь і сміття на цвинтар, розповідає місцева жителька Зоя Бестрицька. Голова Ярмолинецької селищної ради Віктор Хоптяр каже, жодного письмового звернення чи скарги з цього приводу від мешканців Радцерту за останніх 17 років не було. Як у селищі планують вирішувати проблему сусідства кладовища зі сміттєзвалищем, з'ясовує моя колега Світлана Порубок. Зараз вона працює у Ярмолинцях і подробиці розповість у наступних випусках новин. «21 з 28 центрів первинної медико-санітарної допомоги області нині підключені до системи електронного здоров'я, через яку реєструються угоди з лікарями. 7 центрів – це Білогірський, Волочиський, Наркевицький, Меджибіський, Полонський, Чорноострівський та Нетішинський – до системи не підключені через те, що не змінили свій статус з комунального на автономний, роз'яснює головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. Це означає, що підписувати декларації з лікарями жителі цих райцентрів та громад не можуть. З вступом в дію реформи заклади повинні перереєструвати, змінити свій статус. Вони повинні стати автономними закладами, тобто стати не комунальними закладами, а комунальними некомерційними підприємствами. Вони почали змінювати свій статус, і вони ще не отримали ліцензію вже на новостворений заклад. Тобто на комунальне некомерційне підприємство у них ще немає ліцензії. Тобто вони в процесі оформлення цих статутних документів та ліцензій. А щоб зареєструватися в систему електронного здоров'я, потрібна обов'язкова умова – це наявність ліцензії на медичну практику в будь-якому закладі охорони здоров'я. Відзавтра і до 20 квітня у Хмельницькому рахуватимуть пасажирів у громадському транспорті. Про це повідомив начальник управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. За його словами, на всіх маршрутах тролейбусів та автобусів перевірятимуть кількість пільговиків, обсяги пасажиропотоків та виконання графіку перевезень. Вивчатимуть і попит хмельничан на ті чи інші маршрути у новій транспортній системі. Такі обстеження пасажиропотоків у Хмельницькому проводять раз на рік. Востаннє працівники управління транспорту і зв'язку досліджували перевезення у травні минулого року. Результати комплексного обстеження передадуть в управління економіки міської ради для оптимізації маршрутної системи та удосконалення пасажирських перевезень. Майже сотню працівників сьогодні евакуювали із гіперцентру «Епіцентр», що у Хмельницькому. Так рятувальники спільно з персоналом торговельного центру вчилися, як діяти під час пожежі. За попередніми результатами, протипожежні системи у гіпермаркеті відповідають вимогам будівельних та пожежних норм. Підсумував навчання начальник першого державного рятувального загону ДСНС України у Хмельницькій області Олександр Свірчук. На сьогоднішній день всі системи, які тут змонтовано, це змонтовано відповідно до нормативних документів, до проєкту, який розроблений на епіцентр К, і воно відповідає вимогам будівельних та пожежних норм. На даний час системи по перших ознаках знаходяться в задовільному стані. Більш детальніша перевірка об'єкта згідно графіка буде проведена в цьому році. Ну і всі результати ми повідомимо додатково. Продовжуємо випуск. «Київ-3018». Під такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася виставка «Світлин». Це авторський проєкт київського фотохудожника Олександра Ляпіна. В експозиції 40 робіт про майбутнє Києва через 100 років.
Те, що на фотографії, це є конкретна ситуація. Ця дівчинка підійшла до мене і спитала, чи не бачив я її батьків. Я кажу, не бачив. А потім вона нахилилась до мене і говорить, а вони роботи. А ти, питаю, робот? Ні, я не робот. І пішла. На думку автора, ця виставка – привід поспілкуватись про наше майбутнє. І вона передає особливий меседж. Тут зрозумілий меседж. Від нас нічого не залишиться. Якщо ми й далі так будемо жити, я маю на увазі те, в що перетворюється наша цивілізація. Вони бачать плями, вони закривають частину того, що є, розповзаються. Вони ніби симпатичні, посміхаються, а насправді вони достатньо хижі. На світлинах персонажі трансформуються у різні стани, форми і субстанції. При роботі, зізнається автор, поєднав цифровий фотоапарат, плівковий і, стверджує, біологічний. Під ним розуміє себе. Це дещо нове в експозиційній політиці музею, говорить хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Вона є креативною, вона є незвичайною. От за 8 років це перша у нас така виставка, така техніка виконання. Треба бути доволі вільною людиною, щоб робити такі фотографії і вийти вже на певні висоти розуміння фотомистецтва. Хмельницька мистецтвознавиця Лариса Чернова вбачає у цих роботах демонстрацію внутрішніх страхів. Виставка насправді дуже цікава, тому що вона незвична. Побачила, що це насправді постмодернізм. Тому що тут використано елементи чи стилістику і наївного мистецтва, і дитячого мистецтва, і сюрреалізму. Але в кожній конкретній фотографії привертає доросла ідея і таке ніби дитяче оформлення. Переглянути експозицію київського фотографа Олександра Ляпіна «Київ-2018» можна буде до 5 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Більше 120 світлин, присвячених Поділлю, представлені в експозиції «Уява, пошук, експеримент». Виставка відкрилася у мистецькій галереї Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника. Портрети, архітектурні деталі будівель, натюрморти, квіти – автори усіх фотографій – студенти Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтв. Діятиме виставка до 21 квітня. Завтра у Хмельницькому відкриють велосезон 2018. Як розповів велоактивіст з агенції сталого розвитку «Астар» Сергій Толстіхін, реєстрація учасників заїзду розпочнеться з 14-ї години біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. О 14:20 колона стартує через Старокостянтинівське шосе та вулицю Зарічанську. Велосипедисти повернуться до кінотеатру, де буде влаштовано велосвято. Присутність дітей до 14 років можлива лише у супроводі дорослих, підкреслює Сергій Толстіхін. Учасникам заїзду на фініші обіцяють конкурси та подарунки. Як і кожного року, велоактивісти, ми запрошуємо всіх жителів міста на офіційне урочисте відкриття велосезону, яке відбудеться 14 квітня о 14 годині, початок біля кінотеатру імені Шевченка. Родзинкою цьогорічного заїзду буде те, що він буде відбуватися спільно з патрульною поліцією. На фініші буде безліч цікавих подарунків. Фактично кожен, хто прийде, отримає якийсь подарунок, будуть цікаві конкурси. Тому запрошуємо виймати своїх залізних коней з стаєнь, чистити їх і приїжджати на наш велозахід. Для Дерожнянської збірної в складі Ірини Чорної та Ольги Мельник розпочався відбір на чемпіонат Європи з пляжного волейболу. Про це розповіла їх тренер Юзефа Слівінська. На першому відбірковому старті чемпіонаті України серед спортсменів віком до 19 років дерожнянки посіли друге місце і підтвердили звання кандидата в майстри спорту. У фіналі вони поступилися команді з Чорноморська з рахунком 1-2. Попереду в дуету з Хмельниччини залишається ще 3 змагальних тури. Якщо дівчата увійдуть там у трійку фіналістів, то представлять Україну на континентальній першості, розповіла Юзефа Слівінська. В цьому році Україна буде приймати чемпіонат Європи до 18 років в місті Харкові летній місяць. Дуже хочеться, щоб федерація включила наших дівчат в основну команду. Зараз буде в Одесі до 20, ще будуть до 18. В всіх цих турах нам треба підтримати себе хоча б в трійку, не нижче заходити. Тоді ми будемо мати право виступати від держави Україна на державній основі, а не за свій рахунок. Це всі новини на цю годину. Побачимось!